you <smart noise> Привіт, друзі, для того аби тримати руку на пульсі, пропонуємо вам актуальну інформацію всіх ключових подій дня. Війна вкотре показала, українці не мають страху ні перед ким і упевнено наближають свою перемогу. Але є окремі люди, які переходять на бік ворога. Про це повідомляють в СБУ. Служба безпеки України фіксує випадки, коли окремі мешканці тимчасово окупованих територій схиляються до співпраці з ворогом. У відомстві наголосили, що жодних виправдань таких діям немає і бути не може. Кожен подібний випадок не проходить повз нашу увагу. Всі колаборанти отримують. Ують заслужене покарання під час війни будь-яка співпраця з ворогом. Це державна зрада, і за це передбачена кримінальна відповідальність аж до довічного позбавлення волі, заявив голова СБУ Іван Баканов. У службі зазначили на цю мить уже оголошену низку підозр громадянам, які своїми діями завдали шкоди суверенітету від та територіальній цілісності України. Зокрема, депутатці Мелітопольської міськради Галині Данильченко та низці її поплічників, які допомагають РФ організувати окупаційну владу в місті. Міському голові Куп'янська Геннадію Цигурі, який перейшов на бік ворога. Далі в СБУ оголосять підозри іншим колаборантам. Кожен, хто своїми діями кидає тінь на героїзм українського народу і допомагає окупантам, отримає заслужене покарання. Додали в СБУ. Зазначимо, що раніше, 12 березня, було затримано кількох громадян України, які збирали для окупантів розвідувальну інформацію. Харківська область СБУ викрили чоловіка, який працював на військову розвідку окупанта. Йому дали прізвисько Норд у день вторгнення із ним відновив зв'язок так званий лідер харківського супротиву Вадим Шаропов. Він передав завдання зібрати дані про дислокацію та маршрути руху ЗСУ, а також координати об'єктів інфраструктури, щоб окупанти здійснювали по них ракетно-бомбові удари. СБУ вдалося завчасно спіймати зрадника до того, як він зміг передати дані. Також затримали подружжя, яке співпрацювало з ворожими спецслужбами. Чоловік допомагав коригувати обстріли. А жінка пропагувала в соцмережах ідеї русского міра. Тепер вони обоє відповідатимуть за свої дії. Одеса затримано агента, який збирав інформацію про захисні оборонні споруди, які сили самооборони облаштували в області. Він також збирав дані про громадян Росії, які приєднались до війни проти окупантів. Луганська область СБУ викрила місцеву мешканку, котра допомагала ворожим військам бомбити Сєвєродонецьк. Зрадниця підтримувала зв'язок з бойовиками так званої ЛНР. Вони переконали її надсилати інформацію під приводом, що інакше окупанти знищать усе місто. На всіх цих зрадників чекає в'язниця. До речі, сьогодні під час національного телемарафону віце-прем'єр-міністр, міністр з питань тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук прокоментувала останні події довкола історії зі створення під егідою окупаційних сил, так званої ХНР. Вона зауважила, що спроба створити це і інші псевдодержавні утворення завершилася повним фіаско. Пані, яка спробувала зробити відеозвернення, вже отримала кримінальне провадження і підозру. Її швидко затримають і покарають відповідно до кримінального кодексу України. Всі, хто спробують у якийсь спосіб, розхитувати ситуацію, мають затямити. Це не 2014 рік. Реакція буде миттєвою. І Херсонська облрада вчора своє слово сказала. А сьогодні вийшли люди. Які теж висловилися, за що я їм дуже вдячна. Мелітополь, як і всі інші міста, тримайтесь, ми все пам'ятаємо і знаємо. Тримаємося разом, закликала глава мінреінтеграції. Щодо перебіжчиків та колаборантів, які наважуються співпрацювати з окупантами, посадовиця запевнила, їх небагато, і це вказує на те, що у місцевій владі переважно свідомі люди, як і на те, що суспільство наше не сприйматиме нав'язуваною Росією влади. Як ви знаєте, у лабетах Путіна нині перебуває мер Мелітополя Іван Федоров, якого ми намагаємося витягнути, також. У Запорізькій області у Дніпрорудному теж міського голову схопили. Ми звернулись до місії Червоного Хреста до ООН і вимагаємо повернути наших міських голів. Вони не воювали, а виконували свою безпосередню роботу. Тих, хто спробує написати заяву, зробити відеозвернення щодо співпраці з окупантами, чекає 15 років за ґратами. А тих, хто тримається державницької позиції, чекає шана. Вони увійдуть в історію, як наші герої завважила Ірина Верещук. Також зазначимо, що представниця російських силовиків і зрадниця України у Мелітополі Галина. Данильченко оголосила про початок цифрового мовлення російських телеканалів. Про це вона сказала у своєму відеозверненні. На сьогодні ми відчуваємо гострий дефіцит у отриманні достовірної інформації. Тому з сьогоднішнього дня на території Мелітополя і Мелітопольського району розпочинається цифрове мовлення російських телеканалів. Переналаштовуйте свої телеприймачі і отримуйте правдиву інформацію, сказала пособниця окупантів Данильченко. Нагадаємо, після викрадення мера Мелітополя Івана Федорова окупанти проголосили тимчасову виконувачкою обов'язки в мера Галину Данильченко вона є депутаткою міськради Мелітополя від опозиційного блоку. На цьому в мене все підписуйтесь на канал блог Разумовського, Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.